Я вітаю глядачів програми «Акценти». Гумор нового формату дістався Запоріжжя. Телеканал «Зет» готує до запуску шоу «Імпровіз Батл» – гумористичний змагальний проект. Вже за кілька днів розпочнуться перші баталії, а сьогодні в «Акцентах» поговоримо, що ж це за формат, шоу і наскільки буде смішно. Я рада вітати у студії моїх гостей. Це Віталій Гончаренко, організатор та ведучий шоу «Імпровіз Батл», та Юрій Мурашковський, організатор шоу «Імпровіз Батл». Вітаю вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Глядачі також можуть поставити свої запитання нашим гостям. Для цього працює студійний телефон. Нам можна зателефонувати, а також написати повідомлення на офіційну сторінку телеканалу «Зет» у Фейсбуці або у Вайбері та Телеграмі. Усі контакти на екрані. Отже, давайте розпочнемо з того, що ви розкажете, що це за формат такий, взагалі імпровізація. Я так розумію, що він запозичений. Розкажіть трохи про нього. Дивіться, в цілому... Як, я неочікувано. Отже, імпровізація, що це таке? Це коли гумористи беруть у глядачів або самі придумують на ходу тему для жартів і розвивають якісь ситуації, сценки, жарти прямо народжуються прямо на сцені без підготовки та сценарію. Угу. Да, просто актери берут какие-то ситуации, жизненные, нежизненные, зал задает, они играют, получается смешно. Никаких заготовок, это самое главное. Саме так це буде виглядати у Запоріжжі? Так. Да. Буде определенне количество імпровізацій різних, їх буде 5. І команди будуть состязатися в кожному раунді і будуть за них получати бали. Угу. Та команда, яка набирає більше всього балів, та проходить следующий етап. Угу. Цей формат шоу, він запозичений, чи ми першопрохідці, можливо? Ну, от конкретно імпровізація команди, от, де батляться команди, такий формат вже є. Є імпровізація команди на телеканалі ТНТ. Є, от вони первоначаті, первооткриватели цього формату. Этого. Вот. Ну, а є у нас в Україні, є імпрофлайв-шоу на новому каналі йде. Ну, там просто колектив, от як у нас є імпровіз, ми робимо своє шоу, где мы выходим, выступаем, даем полтора часа концерта. А здесь конкретный формат, когда две разные команды батлятся, баталии, у каждого свой любимчик появляется. Так, різниця в тому, що це таке змагання, і цікавіше дивитися, коли колектив виступає сам по собі, то це цікаво, смішно, весело, але коли вони змагаються і намагаються перевершити одне одного у гуморі, це дуже цікаво, і більше азарту, знаєте, в цьому, і навіть жарти більш колкі, такі гострі, тому що потрібно не тільки повеселити глядача, а ще й підковернути супротивника там і так далі. Тому таке класне. А взагалі імпровізація – це формат, який вже давно існує в світі. Це пішло з Англії, мабуть, у 50-х, 60-х роках там і так далі. От, і є імпроваганза, американське шоу, там, де просто імпровізація, так, як імпролайшоу, те, що казав Віталік, у нас в Україні. Це давно-давним вже робили в Америці, також в Росії. І ми нарешті також підключилися до цього, що будемо робити імпровізацію. І в Україні це вперше. Ну, є батли в Києві, є проходять батли в Києві. От ми в прошлом году їздили, стали, кстати, першими чемпіонами України по батлам імпровізаційним. Но мы вместе с телеканалом «Зет» первые в Украине запускаем телевизионный формат батлов. Так. Сам цей. Давайте подивимось, як це буде, тому що підготовка для зйомок «Імпровіз Батл» вже розпочалася, вже ведуться, облаштовуються сцени, учасники вже готуються. Давайте подивимось, як це зараз виглядає, і повернемось в студію, поговоримо більше. Прошу матеріал. І так, 3, 2, 1, поїхали! Це зала ресторану «Дом Лещинського», яка просто на очах нашої знімальної групи перетворилася на сцену для гумористичних баталій. Телеканал «Зет» разом із артистами розмовного жанру готуються до старту зйомок всеукраїнського проєкту. Шоу «Імпровіз Батл» – шоу, в якому люди змагаються без сценарію і заготовок. У гумористичному протистоянні на сцені зберуться 8 команд. В імпровіз-батлі наше місто представлятиме колектив «Місне». Його учасник Максим зазначає, команда чи не щодня збирається на довгі репетиції, бо прагне перемоги. Звісно, хочеться побідити обов'язково. Тобто ми там не приверженці, якщо головне не побіда, а участь. Коротше, ми йдемо побіждати, тому що тим більше батл проводиться у нас в місті.
Вот. Хочется показать, что из Запорожья крутые импровизаторы. У нас есть список конкурсов, которые обязательно будут на батле, и мы просто гоняем эти конкурсы. Собираемся вместе, разгоняемся, у нас там есть пару обрядов, пару ритуалов, и после этого просто каждый конкурс прогоняем, потому что нужно, ну, чем больше работаешь, тем будет лучше получаться. Команду «Місний» та ще 7 колективів оцінюватиме професіональне журі. Зокрема, звертатимуть увагу на акторські здібності, вміння, власне, імпровізувати і, звісно, жартувати. Те, що я бачу з підготовки, це повинно бути так грандіозно. Такого раніше не було, принаймні у Запоріжжі, це щось нове для нас. І у нас є задача поширити ком'юніті імпровізаційне взагалі в Україні. Тобто в Києві вже це є, є в окремих містах різні колективи, які імпровізують вже декілька років. І ми хочемо, щоб всі ці команди стали, як би мовити, однією сім'єю і розвивали жанр в країні в цілому. Зйомки проекту розпочнуться 27 травня. Долучитися до процесу зможуть і запоріжці, придбавши квитки. Старт гумористичних батлів у телеефірі заплановано на новий сезон. Олександра Прошна, Владислав Овчаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Повертаємось в студію акцентів. До речі, скільки батлів має відбутись в рамках шоу? От перший вечір, так, от це в четвер вже буде. Так, дивіться, у нас всього у сезоні приймає участь 8 команд. За один, ну, от в четвер буде вже 2 батли. Тобто це буде 4 колектива з Дніпра, з Харкова, з Сум та Кам'янського, з Києва і наші місцеві хлопці з Запоріжжя. От буде 4 колективи, які будуть змагатися між собою. То 7 батлів в один день ми знімаємо. 2. И получается, у нас всего будет, сколько съемок будет? 4 съемки, на которых мы снимаем 7 полноценных батлов. Угу. Вот. Тобто, ну, це не лише для телеглядачів, будуть присутні глядачі у залі, так? Безпосередньо, так, тому що ми дуже стараємося для того, щоб у нас з телеканалом Z разом вийшов дуже класний продукт, який телеглядачі зможуть потім переглядати, також може в YouTube-версії дивитися і так далі. Але знаходячись у залі під час виступу, це зовсім інша енергетика, зовсім інше сприйняття, і це дуже класно бути безпосередньо у цьому вирі подій, які будуть відбуватися, і цієї імпровізації. Тому запрошуємо всіх, приходьте 27 травня у четвер вже буде перша гра, і 10 червня буде другий четвертьфінал. Також всіх запрошуємо, будемо дуже раді бачити. Це дійсно дуже класні будуть відчуття, буде смішно, буде весело, буде неочікуване. Що найголовніше, як я вважаю, в гуморі, це коли він народжується в моменті, і він неочікуваний. Власне, для учасників цього проєкту, що означає присутність глядачів? Вона допомагає, чи... Это вообще все. Зритель для выступающих – это абсолютно этот мир строится. Жартувати у тиші якось не дуже. Вообще никак. Мы иногда проводим когда репетиции, то есть мы берем какие-то форматы, и между собой их разгоняем, и когда пустая стенка, и ты играешь, и ты не понимаешь, смешно у тебя получается или не смешно. Поэтому мы иногда перед концертами, допустим, собираем технические вечеринки, когда приглашаем своих друзей, они там человек 20-30, и мы играем новые форматы, и тогда уже понятно, смешно или нет, когда есть зритель. И зритель питает тебя энергетикой. Когда зал тебя гонит, аплодирует, смеется, ты внутри тебя что-то зажигается, и ты даже сам иногда не понимаешь, как у тебя получается какие-то иллюзии юмором создаешь, все круто, ну, получается. Так, и это тебе моментальный фидбэк, то есть ты робишь что-то правильно або неправильно. Якщо... Зачем делать, если тебе никто... Никто не смеется, никто не аплодует, так, ты такий, ага, мабуть, я не туди пішов, и ты начинаешь развивать в іншу сторону кудись напрямок. Можно так сказать, мы наркоманы этой энергетики зала, то есть мы выходим на сцену, мы... Энергетичные вампиры, да, так. Да, да, нам это нравится, мы до сих пор занимаемся юмором, потому що кожен раз виходиш, і ти за цими впечатленнями гонишся. У цьому проєкті ви організатори, виступаєте організаторами, але ж ви, я так розумію, брали участь у таких от подібних проєктах по Україні. Розкажіть трошки про вашу участь. У вас була команда. У нас є команда. Імпровіз називається. Не списуйте, називається... да? Зарано списувати, так? Називається «Імпровіз Батл», тому що від нашого колективу «Імпровіз». Ми зібралися 3 роки назад, кстати, цим літом нам буде 3 роки нашому колективу, і вирішили, що... Ми раніше грали в «Лігу сміху», в «КВН», всі ми оттудова, і вирішили, що потрібно пробувати нові формати, і якраз от почала з'являтися імпровізація. Вот, і ми зібралися, почали пробувати, вроде би почало получатися. Ми почали їздити по Україні,
попали в прошлом году на батл всеукраинский. Вообще, поїхали туди всі команди із Києва, і ми одні із Запорожжя приїхали. Було дуже страшно, насправді, ну так хвилювалися. Чужі зрителі, всі команди, вони друг з другом там вже общаються, вони там вже годами друг з другом знайомі, і тут приїхали якісь ребята, вони ще такі, типу, в Запорожжі є імпровізація, в смислі. В Запорожжі жартують. Да, да, так, так, ну приблизно так і було. Реакція, тому що люди займалися там у школі імпровізації, там вони якось вчились, так далі. Ми, якби самоуч по суті. Ми... Є такі школи, де спеціально? В Києві взагалі дуже багато імпровізаційних школ. Скоро в Запоріжжі да, з'явиться така школа. Плануємо в Запоріжжі відкрити школу імпровізації. Це mm-hmm. скоро ми анонсуємо об этом. Тому що ми вважаємо, що це круто. Люди можуть імпровізувати. Це взагалі дуже допомагає в житті. Ти можеш відповідати на будь-який вопрос. Ти можеш, взагалі, це в роботі може пригодитися. Везде. Mm-hmm. Ми живемо, по суті, імпровізуємо. Так, тобі просто легше буде жити, спілкуватися з людьми і так далі. От, і коли ми приїхали самі, котрі дивилися там оці пропаганди, якісь там ТНТ-шні проекти, ще щось. Тобто ми все досягали через свій досвід, щось пробували, щось виходило, щось не виходило і так далі. І тут ми приїздимо, а там колективи, які вже «Чорний квадрат», там ще якісь школи імпровізації. Тобто це відомі школи, так? Ну так, це там уже... Ребята, які з концертами теж їздять. Вот. Ми приїхали, хорошо виступили, нас сразу прийняли в цю всю сім'ю. Нам... Дуже приємно було. Да. І ще так вийшло, що ми ще й виграли. 1/4 виграли, полуфінал виграли, приїхали на фінал. 30 декабря зробили собі подарок. На Новий рік, да. Да, і виграли. Вот. І привезли в Запорожжі перший кубок чемпіонату імпровізаційних команд. І тоді народилася ідея зробити щось подібне в Запоріжжі. У нас ще давно це була ідея, але ми ще познайомилися з організатором, кстати, з Юрієм Кляцкіним. Так. Да, він займається, він зараз в Україні один із головних людей, який продвигає формат імпровізації. І ми йому сказали, що у нас є ідея такого формату, він підтримав нас, ми в місці колаборації вирішили создать что-то. Вот обратились к телеканалу Z, а им это тоже стало очень интересно, и мы вообще очень счастливы, что у нас еще и телеэфир будет. Так, це дуже чудово. І у нас, по суті, правильно Віталій каже, перша регіональна сцена. Тобто, якщо ми сподіваємося, що все вийде, буде класно, і тоді цих сцен буде більше, і буде рости ком'юніті, як казав у відеосюжеті Антон П'ятков. І ми здивувалися, коли приїхали в Київ, що так багато людей займаються цим вже імпровізацією. І у нас в Запоріжжі не так багато людей цим займається. Ну, вже, благодаря нам, вже є люди, які говорять, да, навчіть нас, як це, ми хочемо теж імпровізувати щось нове. Їм більш цікаво. І ми хочемо, щоб нас ставало більше, і нам було комфортніше, класно, і більше таких людей, які позитивно дивляться на це. Так що, да, якщо вдруг хочете імпровізувати, пишіть нам. Я так розумію, що проєкт всеукраїнський, він від самого початку таким планувався? Чи це якось в процесі відбулося, додалися якісь команди? Я вам скажу так, ізначально, мабуть, да, він планувався всеукраїнським, тому що ми розуміли, що на даний момент єдиний колектив в Запорожжі – це ми, імпровіз. Угу. Других колективів, які займаються імпровізацією, немає. Тому ми одразу в Києві почали спілкуватися з ребятами, приглашати їх, команди з інших містів, і як-то ще всі позитивно відреагували, всім було цікаво приїхати на нову сцену. Ну, в Києві всі вже виступали, тут щось новеньке, Запорожжя, mm-hmm. другой зритель, другой зал. Тим більше телевізійна версія, це всіх дуже привлекає. Так. І плюс у нас були знайомі імпровізаційні колективи там з Дніпра, наприклад, з Харкова, Сум і так далі. Тобто дуже класно, якісь, ну, більшість цих людей це наші знайомі по Лізі сміху, там по якимось іншим проектам. І дуже класно, що ми через стільки часу можемо друзями зібратися у новому якомусь жанрі себе спробувати і продовжити це спілкування, якби не втратити, і знайомитися з новими людьми, які також дуже зацікавлені, хочуть розвивати, хочуть дарувати сміх та радість всім глядачам телеканалу Z безпосередньо. Що можна сказати про запорізьких хлопців, про запорізьку команду? Ну, з одним із членів команди, я думаю, ви вже знайомі, Максим Величко, наскільки ми знаємо. Так? Це особистий досвід, так. Ведучий хороший, комік, стендапер, батько.
Я не знаю, мабуть, всі регалії Максима. Це вже особисте життя. Давайте трошки про їхню професійну діяльність. Смотрите, вони всі ці ребята являються учасниками, актерами шоу «Імпровіз». Ми коли-то розділились, ми вчетвером, одною четверкою поїхали участвувати в Київ на батли. І потім у нас, коли появилась ідея проводити батли в Запорожжі, ми сказали, ребят, вам теж потрібно попробувати поучаствовать в батлі. Це, виходить, вторая половина, вторая четверка нашої команди. Вот. Причому там є Влад Таран, який на нас ведучий. И мы его впихнули в команду, и он теперь ведущий, то есть, который, в принципе, там шутил, конечно, но не играл в номерах. И вот он сейчас будет пробовать себя как актер импровизации. Это будет очень весело, поэтому есть на что прийти. Нам дуже цікаво буде подивитись так, тому що все це ребята, для нього новинку. Вообще все ребята опытные, все ребята прошли через Лигу смеха, стендапы, через КВН. Все... Вы же всех называем. Кто вас называет? Максим Величко, Влад Таран, Вова Макаров и Ваня Никулин. Ваня Никулин. Вот. Это четверка, которую мы надеемся хорошо Запорожье представит. Власне, підготовка подібних проєктів вимагає відповідної технічної бази. Ми поцікавились у наших колег, як відбувається така підготовка, як відбувається підготовка такого масштабного проєкту. Давайте послухаємо ці коментарі, повернемо в студію, поговоримо. Прошу, пряму мову. На сьогоднішній день телеканал Z має вже великий досвід зйомки різноманітних проєктів, заходів. Ми знімали і музичні шоу, і фестивалі, і День міста. Теж саме на своїх локаціях телеканалу знімали і проєкти, присвячені спорту. І ми ж дійсно є інформаційно-розважальним телеканалом. І саме тому виникла ідея зробити ще й молодіжний контент. Запоріжжя – це місто, в яких є багато талановитої молоді, і саме серед гумору. Є великий приклад, наприклад, участі наших коміків у великих гумористичних шоу України. Зараз дуже популярний жанр стендапу. І саме у цьому напрямку ми теж вирішили реалізуватись саме як телеканал. І в нас тут є чудова колаборація з нашими гумористами. Ми вже дійсно з великим досвідом зйомок на виїзді. Тут же у нас новий виклик був технічний, тому що треба зняти дві команди, треба зняти глядачів, щоб локація жила, заново зробити локацію. Тому, в принципі, ми вирішували і кілька технічних питань, питань суто телевізійних, як зробити так, щоб саме цей час, скільки буде тривати проєкт, було цікаво глядачу. Тому, в принципі, для нас це нова реалізація. І ми вже розуміємо, що як інформаційний канал до нас вже звикли, нас дивляться, є свій глядач. Тут же зовсім інша аудиторія, навіть та аудиторія, яка звикла більше дивитись YouTube-проекти. Тому я гадаю, що це буде цікавий досвід як для нас, так і цікавий продукт саме для глядачів міста Запоріжжя. Взагалі формат стендапу, він там останніми роками набуває ще більше популярності. Тому, в принципі, саме до цього жанру вже звикли глядачі. І ми там кожні півроку збираємося на телеканалі та думаємо, що нового запропонувати глядачам. І тут, як то кажуть, зірки зійшлися, і наші коміки звернулися саме до телеканалу, і нам було цікаво щось таке зробити. Тому це така колаборація, як то кажуть, співпали вектори, і саме цього року цей проєкт появиться на телеканалі Z. Проєкт «Імпровіз» – це дуже цікавий виклик для нашої команди, адже такий формат для регіонального та й не лише регіонального телебачення можна із впевненістю назвати абсолютно новим досвідом. Загалом формат гумористичних шоу для центральних українських телеканалів є тим, що можна назвати мастхевом. Вони мають свої проєкти і своїх резидентів, але те, що задумали зробити ми, саме такий телеформат лише набирає обертів. Телеканал Z завжди прагне бути у трендах та постійно завойовувати нову аудиторію, розширювати обрії. Саме тому ми підтримали ідею створення нового розважального телешоу у Запоріжжі. Все, що відбуватиметься у програмі, буде народжуватись просто на сцені, на очах у глядачів. Ми впевнені, що за цим буде цікаво спостерігати. Більше того, проєкт, який спочатку задумувався як запорізький, вже можна назвати всеукраїнським, адже в процесі підготовки кількість команд-учасниць поповнилась іншими містами нашої країни. Обов'язково слідкуйте за анонсами та за програмою. Такого ви ще точно не бачили.
Тривають акценти. Для вас, от як для організаторів цього імпровіз-батлу, є принциповим, чи це буде суто сценічне шоу, чи це буде телевізійний проєкт, телевізійні зйомки? Чи є якісь складнощі, можливо, в процесі? Є, дуже багато складностей. Я вам скажу, коли ти виходиш просто видавати концерт, от він пройшов, люди, яким його запомнили, такий він і залишився у них в пам'яті, да? Тобі не потрібно переживати. Коли у тебе йде зйомка проєкту, тим більше проєкт цілий сезон буде, буде 7 випусків проєкту, і тебе нужно его подготовить еще предпродакшн, до съемки, что-то нужно сделать во время съемки, после съемки. У тебя постоянно об этом думает голова. Тебе много технических моментов, над которыми ты думаешь. Больше процессов в голове запускается. Вот что мы не особо любим. Вот. Так, безумовно, тому що коли, як Віталій каже, коли ви виступаєте, то якби просто є от глядач перед вами, от ви на сцені, і на цьому все завершується. І тому дуже просто, немає іншої точки зору там і так далі. Коли ми говоримо про телевізійний проєкт, звичайно, нам дуже хотілося, щоб це був саме телевізійний проєкт, тому що хочеться зробити якось, ми дивимося різні шоу, і дуже класно, коли там класний нальот якийсь там, да, там якось технічно це все зроблено. Можна підсняти, якщо, наприклад, просто актори виступають на сцені, і вони там зробили якусь штуку, відіграли акторські, можливо, деякі глядачі цього не помітять. А телебачення якраз дає можливість на цьому акцентувати увагу і показати, що це, ну, і це більш цікаво, більш класно. До того ж, концерт закінчився, глядачі встали і розійшлися. А зйомка, ви потім зможете подивитись і на телеканалі, і в Ютубі, і далі, це може залишатися надовго і більше можливостей взаємодіяти з цим контентом. Да, ну це нам складно, а командам на самом деле ми стараємося зробити такі условия, щоб командам було все так же, щоб вони приїхали, виступили як на звичний зал, так і на телевізійний зал, щоб вони ні о чому не парились, вийшли, зробили своє діло, ми отримали класний контент. І всі були доволі. До речі, про команди. Чи всі учасники більш-менш рівні, чи є якісь фаворити, можливо? А я вам скажу, що фаворити в імпровізації взагалі дуже складний момент, тому що тут від ігри до ігри раз на раз не приходиться. Тобто тут важен дуже сильний настрой і як у команди пойде. Може команда зарядилась, команда аутсайдер може зарядитися і просто винести команду фаворита. І також наоборот. І з ігри в ігру команді потрібно кожен раз доказувати. Тобто ти на прошлому опиті вже здесь нічого не зробиш. Все кожен раз немає заново. Авторитету, так? І на ньому не можна. Ні, ти кожен раз виходиш на сцену і кожен раз маєш його заробити. Угу. Тобто у тебе немає можливості підготуватися там, так, якщо там якісь шоу, як Ліга сміху, КВН там, і так далі. У тебе є можливість підготувати класний номер, вийти, показати, ти знаєш, що це класний номер, все, всі глядачі будуть твої. Тут ти тобі кажуть, от секунду там, а ну придумай мені там щось на тему літаків, наприклад, і все. І якщо ти придумав, ти умнічка, ти красавчик, ти молодець, ти смішний, тобі все, всі аплодують, тебе всі підтримують. Якщо ні, не вийшло і так далі. Да, ще є такий момент, що от жанр імпровізації, він доволі молодий у нас в країні. Вот, у нас поэтому ще нет колективів з суперіменами медійними. Mm-hmm. Ну, у нас є імпрофлайв-шоу, которое на новому каналі, це самые топові ребята. Є Воробушек, которые з Ліги сміху. Вони теж вот команди, которые в топі, о которых люди ще более-менее знають. Остальные все крутые в своїх городах, все класні, делают свої шоу, но вот поэтому есть кайф, що сейчас только будут рождаться новые имена, о которых люди будут узнавать все больше и больше. А кто в жюри? У нас вообще схема такая. В каждой игре будет в жюри человек, который будет отвечать за актерскую игру. Актер, вот у нас будет актер театра молодежи Баранников Назар. Угу. Вот. И второй человек, который будет отвечать за юмористическую часть, вот у нас будет как раз Антон Петков, который из импровиза, который победитель первого сезона импровизационных команд, битвы импровизационных команд. Mm-hmm. Вот, и эти два человека будут решать судьбу команд. Но потом во второй игре мы поменяем этих людей. Тобто кожний раз буде новий склад журі, тому буде цікаво споглядати, хто в цей раз буде журі. Угу. А приз глядацьких симпатій не будете видавати? Тобто яка роль глядачів в оцінюванні? Чи її немає? Зрителі підтримку надавати? Вони дають взагалі атмосферу. Угу. Взагалі все залежить. І я думаю, що в будь-якому випадку, кого підтримують, зал не буде підтримувати слабу команду. Зал Можемо буде смски зробити, знаєш. Зал буде підтримувати команду. Як на Євробаченні. Да, на Євровидении и непобедим. Вот.
Вот. Зал будет поддерживать ту команду, которая реально сильнее. Может, в каком-то конкретном конкурсе команда смешнее, и ее будут поддерживать. Может быть, в другом она будет слабее, и зрительный зал переходит на другую команду. Вот, поэтому и я часто сидел в жюри, в юмористических шоу, зрительный зал – это прям показатель. И ты чувствуешь спиной, особенно если ты сидишь спереди и зал сзади. Ну, ты не можешь поставить плохую оценку команде, за которую топит весь зал, он аплодирует, стучит ногами. Ну, как можно поставить плохую оценку? Даже если тебе там, у тебя есть сомнения, но ты понимаешь, что кроме тебя еще есть тысячи человек, которым нужно прислушиваться. Поэтому нужно приходить, нужно поддерживать команду. А що отримують переможці? Є якісь призи, призові? Ну, по-перше, це титул чемпіона імпровіз-батла. Це дорогого вартує, так? Ну, насправді так, тому що це всеукраїнський чемпіонат, по суті. У нас з різних міст колективи, тому це також вартує багато. Ну, і плюс матеріальний приз буде. Да, буде денежний приз, команда, победитель його заберет. Ми не будемо відкривати ці тайни. Ну, звісно, давайте залишимо щось для шоу. Ну, так. Наші журналісти поцікавилися у запоріжців, що може їх розсмішити, взагалі, як із почуттям гумору. Давайте послухаємо це опитування. Прошу опитування. Якщо б я похудала на 20 кілограмів, я б сміялася з утра до вечора. Хороше настроєння, позитив, радість, сонечко, світло, весеннє настроєння. Замечательно, чудесно. Тільки відпустка. Хочу відпустку, просто смерть. Все, що вам ще сказати? Онука може розсмішити, бо вона задає такі питання, на які я не маю відповіді інколи. Так, а так, мабуть, не знаю, добра погода інколи. Та все. Знаєте, посмішка тут, всередині, у кожного. Буквально все. От є хороше настроєння, от іду, бачила, от це, от. Я починаю улыбатися, і потім сама собі щось придумаю, сміюся. От і все. Тогда і день удається. Гарна думка, гарний юмор. Ну і, як вам сказати, такі ситуації, де людям не больно, але неприємно. Може все розсмішити. Ну, попробуйте. Повертаємо в студію акцентів. Вам, до речі, часто смішно, коли дивитесь гумористичні шоу? Чи, можливо, вже є якийсь момент профдеформації, і ви вже не смієтеся, а просто аналізуєте з точки зору якихось професійних гумористичних підходів? Давайте, тут, мені кажеться, індивідуально. Тут індивідуально. От, смотрите, я, із-за того, що я всю свою життя займаюся юмором, і варюсь в юморі, можна так сказати, и мне иногда, я смотрю какие-то шоу, передачи, и я вот смотрю, я понимаю внутри себя, что шутка смешная. Но у меня уже нет там смеха никакого. Не смешно, да? Нет, не разрываюсь я там. Ну просто я сижу, могу улыбнуться и сказать, угу, да, вот это прям пацаны прикольно придумали, смешно. А так уже, наверное, из-за того, что вот много юмора, и жизнь на нем построена, поэтому как-то уже не такая реакция. Бывает такое, что в компании людей, которые, в принципе, не связаны с юмором, ты смотришь какой-то юмористический проект, люди смеются, тебе не особо смешно. Но потом в какой-то момент, какой-то странный, чудаковатый, который я еще такого не видел, я с этого разрываюсь, смеюсь, а люди просто смотрят на меня, как непонятно на кого, и типа спрашивают, что ты смеешься, это же не смешно, а для меня это что-то новое. Вы просто не доросли. Ну, возможно. Я тоже всегда так себя успокаиваю, да. Я, наприклад, скажу, що ну, деяка профдеформація безумовно є, але все одно я дивлюсь, наприклад, якщо мені подобається жарт, ну, мені подобається, коли мене настільки можна розсмішити, що я в голос прямо сміюся, і дуже часто якось такі речі підкупають, коли ти бачиш, що не так це повинно було бути, але воно вже вийшло так. Ну, наприклад, у мене таке є. Якщо ти бачиш, що людина по очах у актора видно, що ну не те він хотів сказати там, або не те хотів зробити, але зробив і смішно, і можливо навіть йому самому смішно, хоча не має бути. І зала це на це реагує. Це смішно. Ну такі якісь так заковики там цікаві. Ще к юмору вже відносимося як-то як професіонально, скажімо так. Тобто вже як не обивателі звичайні там, а вже смотримо і оцінюємо. Це мені іноді це не подобається. Я хочу иногда посмеяться, просто сесть и выключить все свои какие-то внутренние редакторы и просто посмеяться. А какие, до речи, шоу вы любите? Найбільше, можливо, гумористичні, можливо, закордонні, не наші. Ну, смотрите, я в основном смотрю на Ютубе, я смотрю из украинского, это Дурнева я смотрю, и я смотрю ДЗК, Львы на джипе канал. Вот, я считаю, что в юморе это в Украине топовые ребята.
телевизионные шоу особо не смотрю уже, потому что они, наверное, не на меня, не на мою аудиторию рассчитаны. Наверное, на аудиторию старше. Ну, потому что там «Квартал», «Дизель-шоу», это все, конечно, забавно, но взрослые мужики, которые прыгают и корчат из себя что-то. Ну, мне уже это не прикольно. Продвигаются мужики как в зимов, будто, да? Как будто все это было уже лет 10 назад, и нужно было оставить, а нужно что-то новое. Вот ребята развивают новые форматы. Заграничных, скажем так, что было дальше, мне нравится, там Label.com есть канал, и вот у них все круто. То есть все то, что на Ютубе, потому что там нет рамок, там можно шутить обо всем. Вот там больше варіантів словити смішинку, тому що здесь вот эти вот рамки і... А, до речі, про рамки. Є якісь табу для вас особисто у гуморі? Про що ви можете жартувати, а про що, можливо, ні? У мене взагалі нет ніяких рамок. Я взагалі люблю шутити над всім. Ну, то есть... Тобто чорний гумор – це також... Чорний гумор – це взагалі супер. То есть його не так много, його не так много в житті, не всі шутять, но коли він красивий і тонкий, то це дуже круто. Я вважаю, що над любими темами можна шутити, взагалі над любими. Некоторые люди там, у многих людей есть табу, там в многих шоу телевизионных, опять же, есть много табу. Я не понимаю, почему они стоят. Ну почему нельзя там шутить с религией? Почему нельзя там шутить черно? Почему? Это же юмор, он же для этого и нужен. А ты как думаешь, Юрій? Насправді, якщо це зроблено філігранно, красиво, що це дійсно видно, що це гумор, що це жарт, а не просто там... когось образити хотіли там і так далі, то це да, завжди. Так, це дуже важливо, щоб не обідати, якщо обіжають, тоді да, це неприємно. Але ж завжди когось ображає якийсь жарт, особливо, якщо він із розряду чорного гумору. А мені кажуть, це як чоловік, якого, ну, казалось би, якщо обіжають, як він до цього відноситься. Якщо він відноситься до цього як шутки, то, ну, можна пропустити через себе, це посміятися самого себе і відпустити. А якщо тебе дійсно хвилює це, то значить, мабуть, щось в тебе є. Такое. Ну і плюс можна просто деякі є там і на Ютуб, наприклад, так як Віталій каже, дуже багато класних шоу, я, наприклад, стендап там дивлюся і так далі. От у стендаперів дуже багато на тому, що вони когось, як ви кажете, ображаєте і так далі. Але якщо розібрати кожен жарт, то якась там є причина для цього об'єктивна. Тобто дійсно там люди роблять там якісь речі, через що можна на них посміятися. І тут важливо, якщо як ти глядач, ти дивишся. Юмор створюється на проблемі, в принципі. Тобто, якщо якась проблема, то її обшучиш. Якщо б проблеми не було, то ніхто б, в принципі, не шутив би. Так, і якщо ти дивишся як глядач, якщо ти впізнав себе в цьому і такий, блін, дійсно таке буває, але це можливість якраз, знаєте, як переосмислити це, подивитися під іншим кутом, тому що що таке гумор, це дійсно якась проблема і під іншим кутом просто подивитися на цю ж проблему. І якщо ти побачив цей інший кут зору, то ти можеш відпустити його. Ну, мені так здається. І тобі становиться легше від цього. Ти посміявся, тобі стало легше, ти відпустив. Красиво завернув, Юрій. І далі ти живеш і вже легше до цього відносишся. Якщо тобі не дозволяється відпустити, значить, це не той кут зору, який тобі. Але можна ще знайти якийсь. Тому що завжди можна знайти щось на будь-якої проблеми, можна посміятися, і від цього стане краще. І на якому рівні взагалі от в Україні знаходиться от гумор, розвиток цих гумористичних проєктів? Я так розумію, що телебачення ми не торкаємося, тому що вже сказали, що в принципі шукати там нема чого якісного гумору. Ну, власне, Ютуб, наприклад. От якраз є градація того, що от юмор телевізійний, він раніше був на серйозному рівні, то зараз він упав прямо дуже сильно. А от юмор, скажімо так, андеграунд, називаємо його, то, що вони покажуть по телевіденню, то, що покажуть в Ютубі, то, що коміки... Сейчас, кстати, дуже круто, що багато коміків їздять по стране з концертами, і це все відкрите, це все доступно. Хоч ти там збираєш 50 чоловік, 100, 200, 300. От цей юмор росте. Вот этот юмор, если смотреть, ты понимаешь, что комики прям растут, они равняются на другие страны, на тех же американцев. Вот все стендаперы смотрят же, сколько американского контента, оттуда уже все идет. И ты смотришь на наших стендаперов, я вообще не понимаю, почему до сих пор на Ютубе или в телевидении до сих пор нет украинского стендапа. Ну, телеканал Z буде задавати новий тон, я так розумію, і так, запускати оцей гумористичний проєкт «Імпровіз Батл». Така що... нова ера гумору на телебаченні. Ну, да, насправді, да, це да. Наша місія, так, і ми дуже раді, що телеканал Z на це погодився з нами і йти до цього. Тому що, ну, насправді, мені з українського телебачення наразі «Імпров Лайв Шоу», мені подобається, я можу це дивитися, це класно, це цікаво. От, такі, як уже так, там, Аксакали, Мастодон,
фронти. Ліга сміху іноді цікава буває. Я вам скажу, чому «Імпровіз батл» буде смішніше некоторих телевізійних проєктів. Прям громко можна об этом заявити. Тому що в тих проєктах є рамки, вот, у них є редактура, цензура. Тобто вони там місяцями готують концерти, виступлення. Тобто є редактори, чиє мнение, чому то ще там слухають. Ну, я просто іноді в шокі, чому там якісь люди взрослые там рішають, як шутити молодежі. Ну, вот. А здесь вот все происходит на сцене. Вот, вот здесь оно все родилось, и здесь оно все умерло, получается. Ну так, це, ну якщо... Юмор здесь и сейчас. Вот. Так, и в этом есть кайф. То есть кто-то из зала может что-то сказать, и на этом может вообще другой поворот событий произойти. Ну ж, подивимось, власне, у четвер, як це буде. Наш час вже, на жаль, спливає. Я бажаю вам успіху, класних батлів і креативних учасників, і більше жартів, якісних жартів. До побачення, дякую, що завітали. Спасибо вам большое. Це були «Акценти», і вони добігають кінця, але не перемикайте канал. За кілька хвилин підсумок дня у програмі «На часі», а о 18:30 зустрічаєте Ганну Миронову і програму «Здоров'я». Сьогодні мова піде про вплив захворювань органів травлення на нервову систему. Якщо вас турбує ця тема, обов'язково долучайтесь до прямого ефіру. Я ж прощаюсь, до завтра, хай щастить!